Вітаю, друзі! Розваги люблять всі, та в кожного є свої улюблені. Наш перший герой ось що вигадав. Щось не вийшло в нього просто поїсти, проте вийшло весело. А наступний малий занадто захопився їжею. Ось до чого призводить багатий вибір. У людей голова колом іде, та вони падають. А ось яку розвагу вигадали наступні герої. Не знаю, що вони роблять, та їм точно весело. І наостанок про малих та їх спосіб розважатися. Оце так. Напевно, крутити набагато веселіше, ніж просто кататися. Далі вас чекає рубрика «Чотири лапи». На все добре! Привіт-привіт! Тваринки дуже веселі та кумедні. Наш перший сюжет про котика, який намагається зрозуміти, що з ним сталося. Схоже, вусатий не оцінив такого капелюха. А далі про кумедну суперечку песиків. В кожного свої аргументи, та один з песиків завжди може всіх розвеселити, навіть в таких умовах. А наступний хвостатий вдає, що нічого не чує. You can hear me. You can hear me, Marvin. Marvin, you're not supposed to be on the bed and you can hear me. You can hear me. Який хитрий песик! На що тільки не підеш, щоб залишитись у ліжку господаря? А далі про розваги з козликом. Ніколи б не подумала, що так можна розважатись. Треба спробувати якось. А далі на вас чекають спортсмени в рубриці «Фізкульт. Привіт!» Бадьорого вам настрою! Фізкульт, привіт, друзі! Тренування – це завжди корисно. Але починати треба з малого, щоб не трапилось так, як з нашим першим героєм. Ось що буває, коли ти не знаєш своїх сил. А далі сюжет про хлопця, який вирішив не докладати багато зусиль. Навіщо самому працювати, якщо може хтось інший допомогти? А ось, що вигадали наші наступні герої. Ого,
Таку вправу не кожен може зробити. І наостанок про хлопця, який вигадав для себе вправу. Молодець, ретельно готується до змагань. Попереду рубрика «Родинні веселощі». Всього вам найкращого! Привіт, друзі! Розпочнемо нашу рубрику з ось таких веселих змагань. Весело ж вони час проводять, ніколи нудьгувати. А інколи природа сама підкидає нам кумедні випадки там, де їх не очікуєш. Хто б міг подумати, що гілка впаде саме в цей час, але завдяки цьому ми дивимося цей сюжет. А наступний хлопець хотів полегшити собі справу, а вийшло навпаки. Так, стілець у баскетболі не завжди може допомогти. А наостанок ось про такі родинні розваги. Here we go. Сподіваюсь, сина хата сусіда була. Що ж, на сьогодні це все. Бажаю вам приємно проводити час та знайти для себе кращі розваги. Всім па-па!